Квіти несуть радість та свято. Вони здатні створити гарний настрій навіть своєю свіжістю. Сьогодні будемо створювати неймовірний букет прямо у студії. І допоможуть нам у цьому дівчата-флористки. Ось гарні дівчата, я думаю, тому ви займаєтесь флористикою, бо хочете нести красу у цей світ. Квіти та гарні дівчата – це завжди поєднані такі поняття в нашому житті. Поліна Орловська, Валерія Харченко, дівчата-флористки і ще й засновниці студії флористики. Тобто ви зробили багато чого, і вже квіти, мабуть, давно у вашому житті з'явилися, що ви тепер можете вільно з будь-якою квіткою працювати і знаєте, як зробити гарний букет. Тож, від чого залежить постановка класної композиції? Від чого залежить так, щоб букет тримався, щоб він був гарним? Що для цього потрібно? Ну, конечно же, в первую очередь это зависит от мастерства самого флориста. Обычно на флористику можно выучиться. У нас в Днепропетровске есть очень хорошие школы флористики. Они рассказывают основы, как правильно подрезать цветы, как за ними правильно ухаживать, как правильно их ставить в композицию, соблюдая все геометрические формы, соблюдая, какие цветы хорошо с друг другом стоят, как они смотрятся по цветовой гамме, по фактуре, по текстуре. Очень это такая как сфера, в которой есть очень много нюансов, но многие люди думают, что это все очень легко и просто. Взял, скрутил букет, и все, счастливый, забрал его, и все классно. Вот. Но для этого проделывается очень много изначально работы. Вот. Поэтому, если вы хотите красивый букет, красивую композицию, я всегда советую довериться флористу, довериться профессионалу. Он выслушает ваши пожелания и соберет именно то, что вам хочется. Вы можете рассказать свои эмоции, свое видение, и все получится. Да. Так, ну я не сомневаюсь, якщо братися до цієї справи професійно, то і знати, яка квітка з якою поєднується, з яку можна змішувати, а яку краще не брати в цей букет, то, звичайно, вийде все добре. Але ж треба мати смак. Так, з приводу смаку. Чи завжди смак супроводжує флориста? Чи це от є невід'ємною часткою його роботи і професії? Чи можна потім набути з часом? На самом деле очень большую роль играет насмотренность. То есть у нас достаточно сейчас много ресурсов, интернет, там, где можно смотреть за работами других флористов, популярных, зарубежных. То есть это все то, что можно. В принципе, я вот, допустим, флористикой занимаюсь 2 года. До этого я была и переводчиком, и фотографом, то есть пробовала себя в разных сферах. И потом уже пришла во флористику, не имея при этом абсолютно никакого опыта ранее. То есть всему можно научиться. То есть если ты человек творческий, у тебя, в принципе, уже есть эта жилка какая-то вот такого творческого человека, то всему этому можно научиться у профессионалов. Зараз інший підхід до формування букету. І що мені дуже подобається, це квітка залишається живою, і вона не зав'язана чимось, не замотана скотчем, бо коли раніше береш до рук цей букет, ти не розумієш взагалі, що ти купив. Все замотано, ці тюльпанчики перев'язані цими резиночками. Я не знаю. Мені здається, що квітка перестає дихати хоча б якийсь час. Всі зрозуміло, що всі знають, що квітку зрізали. Але все одно вона і в букеті може ще якийсь час прожити, проіснувати, і можна милуватися нею без зайвих тих папірців чи без скотчу, без того всього. Так? Зараз це вже тенденція, правильно? Да, в основном уже все отказались от скотча в букете, потому что очень часто мы приносим букет домой, раскрываем его, и там, да, действительно, как будто бы больше скотча, чем самих цветов. И, конечно же, уже редкость, когда мы увидим на цветах какие-то реснички, какие-то резиночки, золотом, допустим, иногда специально покрывают цветы, чтобы они были, не Або знаю... підфарбовують. Да. Зараз, а зараз, до речі, ще підфарбовують. Я от неодноразово бачу, що в букеті, наприклад, листя теж посиніло від того, що така фарба була. Ну, квітка не може бути такою. Вона може бути чи синьою, чи зеленою, чи якоюсь іще. Може.
може, звичайно, да. Але якщо листя починають синіти, то вже питання, чи да. вона насправді така, чи її почали підфарбовувати. На самом деле цветок підпитують спочатку, в цвітки п'є листя п'є спочатку воду, а потім вже вода доходить до бутону. Соответственно, поэтому листья могут менять иногда свой окрас. Звичайно, так, краски. Так. Ну, тобто тут зрозуміло вже. І флористові зараз дуже важко приховати ту квітку, яка вже почала відходити, відживати. Складно, бо зараз люди вже дивляться інакше на букет. Починають роздивлятися, ага, скільки він стояв, а скільки ще постоїть. Починають питати, чи свіжий він, надовго це буде чи ні. Ось як ви взагалі ставитесь до свіжості букетів, як їх зберігати, як квіти, справді треба ж реалізувати. Да. І чим швидше ви це зробите, тим краще піде ваш бізнес, так, ця робота. Дуже легко, на самом деле, проверити ту же стойкость рози, як при покупці можна, є кілька лайфхаків, як можна проверити. Ось якраз у нас є трояндочка, можна показати. Це тюльпан. А, це тюльпан, а, все, не покажемо. На самом деле, розу можна легко потрогати у її основання, щоб бутон був достатньо плотний, щоб рубашка нашої рози, то есть она не всегда может быть красивой, многие путают это с уже плохими лепестками, но на самом деле это рубашка, которая как раз-таки вот сохраняет форму нашей розы, держит ее, так сказать, в кучке. Вот, то есть можно таким способом листва, чтобы она была не сухая, не вялая, чтобы была зеленая, напитанная, очень классная. По поводу сохранения стойкости букета. Сейчас очень часто люди находят разные лайфхаки в интернете, такие как там добавлять сахар или там какие-то лимонады, то есть таких экспериментов достаточно много, но на самом деле они, в принципе, можно сказать, что не нужны абсолютно. А что треба для квитки? То есть самое основное, что нужно цветку, это чистая вода, всегда подрезанный стебель. Во многих флористических студиях к букету прикрепляют специальную смесь, которая продлевает стойкость букета. То есть те, кто подсыпают сахар на самом деле это глюкоза, которая помогает распространяться бактериям, которые непосредственно и убивают. То есть самый лучший вариант, это можно хорошо просто мыть вазу, добавлять немножко антисептика. То есть как можно меньше допускать вероятности размножения бактерий, тогда, в принципе, это, наверное, самый лучший рецепт продления стойкости любым цветам. Щоб сформувати букет, от ми зараз бачимо, які гарні ви створюєте композиції флористичні, то що для цього потрібно? Які саме повинні бути основні елементи у вашому букеті, аби він ось так гарно виглядав? Смотрите, мы изначально подбираем цветок, когда мы начинаем собирать композицию, мы перед собой выкладываем, что мы хотим взять. Конечно, изначально учитывая пожелания клиента, что ему хочется, более нежный, более яркий букет, мы выкладываем их все перед собой, изначально смотрим, как они сочетаются друг с другом. Также по виду, насколько цветы эти хорошо сочетаются, какие у них стебли. То есть бывает древовидный стебель, бывает мягкий стебель, чтобы они хорошо также в букете складывались. И не давили друг друга, не передавливали, чтобы хорошо все в итоге пили водичку. Конечно, для основы всех наших композиций и букетов мы используем зелень. У нас внутри каждого букета мы делаем такую основу, которая дает такую подушку, с помощью которой можно сделать букет как и более пышным, так и более плотным. Это специальная флористичная подушка такая? Чи це это зелень. Это зелень. А, зелень. Да, ага, это зрозуміло. Зелень. Чаще всего это у нас фисташка. Вот, она как бы создает изначально такую воздушность, и уже сквозь нее можно вставлять цветы, и они не прижимаются друг к другу, не давят друг друга. Вот. И, конечно, соблюдая правила композиции, уже дальше выстраивается букет. Я дивлюсь, тут такі гарні кольори, поєднана і червоний, ну, наші улюблені, так, білий, червоний, рожевий, це ті кольори, які завжди додають настрою. Жовті букети також, вони дуже гарно виглядають, але ж відрізняються від сезонності. Якщо це навесні, то це можуть бути якісь ніжні квіти, от тюльпани, от, які ви принесли з собою, так? А можуть бути якісь перші квіти, які починають розпускатися, і теж можна зробити дуже гарні флористичні композиції. Все залежить від того, де ви взяли цю квітку, наскільки вона швидко була доправлена, і чи нічого з нею не сталося. І як ви будете потім тримати цей букет вдома, от скільки він ще
потім постоїть. Ми ще даємо такий совет, якщо ви хочете, щоб вас цвіти як можна дольше радували, можна ізначально покупати цвіток в його ще, так сказати, закритому стані, коли він не зовсім розкрит, якщо це, допустим, амаріліс або фрезія, вони тільки в першу неділю починають тільки-тільки розпускатися перші бутони. Соответственно, во вторую неделю она уже в своем, скажем так, самом роскошном своем виде. Фрезия еще и классно пахнет. Вот. И только уже на третью неделю они начинают постепенно отцветать. То есть, если мы хотим, чтобы у нас букет вот долго-долго так стоял, то вот советуем изначально покупать цветок, скажем так, еще в бутоне. Можно так дуже часто люди хвилюються и думают, что таки не раскрыется. Вот він простоя, ну, день-два и почав в'янути. А від чого це залежить? Можливо, там перепад температур, до речі, теж може. Это значит, что изначально сам цветок был срезан зеленым. Mm-hmm. То есть, он... То есть это либо ошибка самого, то есть там, где срезали фермера непосредственно, то есть он срезал цветок еще недозревшим, и у него не хватает просто сил снова еще раз дорасти и распуститься. Поэтому иногда такое бывает. Иногда бывает, что цветок хороший, качество классное, но его поставили в очень сухое место. И ему не хватает влаги, и он просто моментально засыхает вот там за день-два вот высыпает. Он нібито з водою, все, так, да, стоїть у воді, а квітка почала вже сохнути і все. Да. До речі, зараз дуже, мабуть, розповсюджена така ситуація, бо в квартирах тепло, ну, чи в будинках, наприклад, так, а квітка, вона не звикла. Її тримали до того, мабуть, у вологому приміщенні і тримали ще температуру. З приводу цього букету, так і ж хочеться створити композицію. Дівчатка, ну давайте ви покажете, що потрібно нам зразу взяти, і я дивлюся, така от кругла у нас є ваза, така дуже гарна. Що ви туди кладете? Ми підібрали спеціальну вазу, щоб просто було хорошо видно, що, як тут буде все відбуватися. Лучше всего, звісно ж, брати вазу непрозрачну, так як всі технічні моменти будуть немножко видно. Вы можете дома взять любую проволоку, скрутить ее очень хаотично, чтобы просто, ну, как получились такие небольшие ячейки, и в которые мы будем в дальнейшем вставлять цветы. А так выходит, если мы поставим без такой основы, так, с дротиков, то квіти можуть розпадатися, да, и не будуть, да, триматися, да, так, как, да, нам потрібно. Угу. Да. Так, беремо тепер квіточки. Так, дівчата, я можна теж вам буду допомогти? Да, так, звісно, звісно. Давайте ми всі разом зробимо зараз гарну композицію. Які тільки гарні тюльпани. Червоні. Це, знаєте, як квіти весни, квіти надії. Кохання. І кохання. Да. Также у нас є секатор, но вряд ли у кого-то дома где-то там завалявся секатор. Можна использовать ножниці, нож, то есть все, что угодно. Вот. У нас в нашем распоряжении есть тюльпаны, это у нас гипсофила и эвкалипт. Эвкалипт, да. Да. Дуже повинно бути гарно, я вже бачу. Да. Что мы робимо? Делаем с тюльпанами? Изначально мы снимаем с него всю лишнюю листву, вот, которая, ага, может быть, она помятая, некрасивая. То есть оставляем вот такой вот красивый стебель. Так, нижний листочок мы снимаем. Да, если трошки тоже можно подшкодженный, да, другий, то мы тоже можем его снять. Да. Да. Перед постановкой в вазу мы обязательно делаем косой срез. А, він довгий повинен бути, так? Да, можна. Можна їх ставити абсолютно на різній длині, то есть це вже воля вашої фантазії, як би вам. Дівчатка, якщо ось хотілося, ми все одно будемо підрізати, так? Треба відірвати. Я думаю, такий гарний один. Да. Ага. Так. И когда мы, получается, ставим цветок вот в нашу сетку, он остается вот как мы его поставили, так вот он у нас и есть. И никуда не падает, не склоняется, и можно дальше не бояться, что ваша композиция там куда-то перевернется или что-то еще. Стоит он так. А мы можем теперь подрезать их не одинаковой довжини робити, так, а можем робити от хаотично. Десь коротший, десь довший, але робимо акцент, мабуть, на оті довші. Ну, якщо це геометрично. Дивимось ми на наш букет, так, майбутній, то ми бачимо, як це зробити.
і розвертаємо їх, мабуть, в тому порядку, який треба, чи як? Чи поки що так вони стоять? Ідея такої композиції, так як у нас красний тюльпан, біла гіпсофіла і такий серо-зелений евкаліпт, ми хочемо зосередоточити, щоб наші красні тюльпани були як всі в місті в одній стороні. Гіпсофіла була, создавала нам воздух уже в другій, в противоположній стороні, і евкаліпт буде таким доповненням, випадом. Вот. Сейчас так. Попідрізали, і тепер ось тюльпанчики вже стоять. Дивіться, мені так подобається, як вони рівно стоять і нікуди не падають, нічого з ними не стається. Да, на самом деле практика вот таких вот раскидистых букетов, она набирает своей популярности, то есть уже постепенно отходит то, что вот собрали плотненько букет, поставили его в вазу, то есть здесь можно поиграться, дать волю фантазии, сделать разные формы, использовать абсолютно разные цветы, то есть... Такий художній підхід, я бы так сказала, творчий дуже. В принципе, такой вид, можно так сказать, развлечения дома может быть интересен как взрослым, так можно это делать вместе с детьми, аккуратно, конечно, соблюдая все техники безопасности, вот, и гости будут только рады увидеть ваш... Так, а ось ці ось біленькі квіточки, вони дуже довго стоять, і, до речі, коли вони починають сохнути, вони теж непогано виглядають. І можна з ним теж створювати такий букет, коли вже вони підсохли. Дуже гарно це все виглядає. Единственное, нужно с ней быть немножко осторожным, потому что они любят путаться между собой, и просто аккуратно, вот как мы это и сделали, рассоединять их, и чтоб не ломались просто цветы. Так, ну і ще давайте ми зможемо дуже швидко це зробити, так, вже цей букет, бо вже часу так мало залишається, дівчатка. Ну, от буквально ще одну хвилинку, і я думаю, що можна буде. Вже попідрізали ми, ну це ж всі нам, так, можна я теж? Так, звісно, звісно, до цієї страви. І так, ось, трошки, я зробила трошки нижче, знаєте, щоб нам вистачило на оцей бік. Правильно? Можна, ну, так? Можна. Як ви думаєте? Чи ви хотіли тільки на один? Можна доповнити. Ну добре, дівчата, це в нас буде така наша загальна композиція. Так. Тепер, щоб не переобтяжувати, ой, як гарно вже виглядає, дивіться. А евкаліпт, він настільки доповнює своїм сіро-зеленим таким забарвленням цей букет, що він просто виглядає об'ємним. Він ще дуже ароматний. Він дихає. І пахне, просто, дівчата, це неймовірний запах. Хочеться усім нашим глядачам передати, як це все пахне неймовірно. І справді побажати гарного настрою. Останній штрих, який залишається у нас, це налити водички в цей гарний букет. Ось ми це і зробимо, щоб він стояв і надихав нас усіх на гарний настрій. Так. Все ж вихідні попереду. Ось так, заливаємо водою, і так хочеться вище вам показати букет, розгорнути його до ось туди, до вас. Ось так, подивіться, як він виглядає, просто неймовірно. Ну що, дивіться, тюльпанчиками до... Так, ось так, подивіться, як це виглядає. Ну, неймовірно, гарно. Дівчата, я вам дуже вдячна за цю свіжість, за цю зелень у студії. Так, хочеться всім побажати гарного настрою, класних вихідних і створити такі композиції. Нехай все навкруги пахне зеленню і свіжістю. Все ж прийшла весна, тому будемо радіти і створювати ось такі композиції у себе вдома. Дякую вам, дівчата, вам за те, що прийшли сьогодні до нашої студії, за цю радість. Вам теж дякуємо. І хочеться всім побажати гарних вихідних, насолоджуйтесь життям і бережіть своє здоров'я. Зустрінемось уже в понеділок о 13:30. До побачення.